Горить уже не трава, а ліс. У агента Калапка Мішки Розважаєва. Так званий губернатор Севастополя відзвітував, що на Чорним морем буцімто знищили 5 повітряних цілей, але уламки впали в прибережній зоні. Внаслідок цього попередньо поранено декілька людей та виникли 2 пожежі, стверджує Розважаєв. Відбиття ракетної атаки буцімто завершено. За його інформацією, 5 повітряних цілей, звісно ж, знищено в небі над акваторією моря. Але уламки збитих цілей впали у прибережній зоні. За попередньою інформацією служби порятунку, в районі Учкуївки 12 осіб, включаючи 2 дітей, каже Розважаєв, отримали поранення. В Любимівці, за попередню інформацію, осколкові поранення отримали 2 осіб, пише Розважаєв. На території одного з ТСН на північній стороні внаслідок падіння уламків ракети невелике займання житлового будинку. В районі пансіонату «Лазур» горить ліс. Ось так, нове формулювання біля 150 метрів квадратних, каже він. Водночас підписники «Кримського вітру» повідомляють, що російська ППО збила ракету біля пляжу Учкуївка. Також було сходження боєприпасів. Основна частина потрапила в море, а один снаряд потрапив на пляж. Ось так, російська ППО досить бомбить своїх же ж росіян біля людей. Дим на північній стороні Севастополя бачили в районі пляжів Учкуївка та Товстун. Атакують балістичними ракетами, атака МС, криком кричали російські окупанти. В районі Севастополя було чутно стрілянину. Про сильні вибухи повідомляли підписники «Кримського вітру» із Севастополя та Балаклави. Працювала російська неславна ППО і в районі Євпаторії, САК, Бахчисараю та Інкермана. Схоже, є приліт в районі Севастопольської бухти. Фото буде пізніше, обіцяють в «Кримському вітрі». Чутно детонацію в районі Козацької бухти, де базується 810-та бригада морської піхоти Чорноморського флоту Росії. На північній стороні Севастополя спостерігається задимлення. В усьому бачать руку західних розвідників, звісно, російські окупанти, і кажуть, що пуски будуть ще, і пишуть, що звісно, це натівські розвідчики бачать цілі і дуже панікують росіяни через це. Кримський міст перекривали, та й зараз станом на 13.23 його знову перекрили і рух ним неможливим. Є, кажуть вони, загроза атаки над Керченською протокою. Ну, по цьому мосту, звісно, там не місто. Між тим, Сили оборони України вразили пункт управління росіян Білгородській області Російської Федерації, звітує наш Генштаб Збройних сил України. Зокрема, наші військові вдарили по Нехотіївці. Сили оборони Білгородської області вдарили по пункту управління мотострілецького полку росіян. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що ціль успішно уражена. Ось так, вказано, що значить удару завдали повітряні сили у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Команди пункт розташовувався у Нехотіївці. За результатами бойової роботи зафіксовано вибухи. Ціль успішно уражена, додали в Генштабі. Тривожно між тим настечному Гладкову В'ячеславу, губернатор Білгородщини, повідомляє, що місто Білгород та Білгородський район, Шебекіна і Шебекінський округ, ракетна небезпека, спустіться у підвал. А де ж укриття, так і не побудували. Залишайтеся там, пише Гладков, до отримання сигналу від бій ракетної небезпеки. Раніше Гладков повідомив, що над Білгородом та Білгородським районом цього ранку, 23 червня, вже працювала система ППО і буцімто збито кілька повітряних цілей на підльоті до міста. За попередню інформацію, каже він, постраждалих немає. В Білгороді на цей момент виявлено пошкодження скління комерційного об'єкту. В Білгородському районі, каже Гладков, після відбиття засобами ППО повітряної атаки з боку Збройних сил України в селі Микільське на території приватного домоволодіння пробити дах літньої кухні. В селі Таврове пробито навіс приватного житлового будинку та пошкоджено один автомобіль. В селищі Дубове посічено навіс на території приватного домоволодіння та пошкоджено 2 автомобілі. Усі оперативні служби працюють на місцях. Інформацію про наслідки Гладков уточнює. Військово-морські сили України підтвердили супутниковими знімками удар, яким знищили шахеди та майбутніх пілотів-безпілотників. Повідомляється також, що було знищено кваліфікованих інструкторів, які готували операторів для ударних дронів. Військово-морські сили Збройних сил України підтвердили, що в ніч на 21 червня вони своїми силами та засобами знищили склад шахедів та супутньої інфраструктури ворога. Про це вони повідомили у своєму телеграм-каналі. Бачимо, опублікували нові супутникові знімки, які демонструють підрив місць зберігання та підготовки до застосування безпілотників Шахет-136, навчальних корпусів, пунктів управління та зв'язку розрахунків цих безпілотників, що розташовані в Краснодарському краї РФ. Окрім засобів ураження, також було знищено кваліфікованих інструкторів, які готували персонал із обслуговування пусків Шахет-136, Герань-2 та тих курсантів, яких навчали завдавати ударів по території України за
допомогою іранських безпілотних систем. У ВМС зазначають, що операція була виконана у взаємодії зі Службою безпеки України. Раніше в Генштабі Збройних сил України підтвердили ураження на території РФ низки важливих для ворога об'єктів, зокрема й місць збереження та підготовки до запуску дронів камікадзе «Шахет-136». В ніч на 23 червня щонайменше 4 області Російської Федерації зазнали атаки невідомих, але влучних безпілотників. У Міністерстві оборони і присіщенні РФ поскаржилися. Протягом минулої ночі буцімто припинили спробу київського режиму вчинити терористичні атаки із застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу об'єктами на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО буцімто було перехоплено та знищено 28 безпілотників на територію Брянської області, 2 безпілотники на територію Смоленської області, 2 безпілотнички на територію Липецької області, 1 дрончик на території Тульської області. Ось так всі ці області відвідали дрони із візитом Божої кари. Поскаржився на масштабну атаку із сусід настоящого Гладкова, губернатор Брянщини Сашко Богомаз. Сьогоднішньої ночі, каже він, ворог здійснив масовану терористичну атаку території нашої області. Ну а що ж ви хотіли? Минулої ночі перехоплено та знищено 30, каже він, безпілотних літальних апаратів літакового типу. Завдяки, ну він так думає, професіоналізму наших доблесних захисників, безславних вбивць. Постраждалих та руйнувань, каже він, немає. Всі атаки відбиті, всі цілі знищені. Так, а вже ж. Подякував, значить, Сашко підрозділам протиповітряної оборони, які виконують завдання щодо захисту їхньої Брянської області та всієї Росії. Тільки вся Росія і вся Брянська область цього не помічає. Помічаємо ми, на жаль, наслідки атаки ворога в Київській обласній військовій адміністрації та ДСНС розповіли про наслідку ракетного удару росіян по Київщині. Пошкоджено 6 багатоповерхівок. 2 людини отримали поранення. Сьогодні зранку ворог атакував Київську область ракетами. Станом на 8:00 до медиків звернулося 2 людей. Про це повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Поранення незначні. Медична допомога надана на місці. Госпіталізації потерпілі не потребують, написав він, як бачимо, у Фейсбуці. Внаслідок падіння уламків в одному з населених пунктів пошкоджено 6 багатоповерхівок та понад 20 приватних будинків. В приміщеннях вибиті вікна, балкони, посічені фасади та покрівлі. Також пошкоджені будівлі АЗС, аптеки, підприємства, адміністративна будівля та 3 автомобілі. Оперативні служби на місцях продовжують фіксацію та ліквідацію наслідків ракетної атаки. Руслан Кравченко запевнив, вся необхідна допомога населенню буде надана. Над цим вже працюємо разом з представниками місцевої громади. Пошкоджені вікна в будинках замінить Міжнародний фонд GAM. У Державній службі надзвичайних ситуацій України додали, що внаслідок падіння уламків ворожої ракети в одному з районів області були частково зруйновані приватні житлові будинки та споруди. На ліквідації наслідків ракетного удару задіяно 2 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. На місці працюють психологи та медичні працівники ДСНС. Під ударом, як бачимо, багатоповерхівки, житлові споруди, а Міністерство агресії і вбивств Російської Федерації звітує маразматичний успіх. Кажуть, що сьогодні вранці Збройними силами Російської Федерації завдано групового удару високоточною зброєю великої дальності морського базування за місцем підготовки льотного та технічного складу Повітряних сил України. Мета удару, кажуть вони, досягнуто, всі призначені об'єкти вражені. Хворі, що з них взяти? Нагадаю, вночі 23 червня росіяни знову атакували Україну, і цього разу застосували ще й 3 крилаті ракети морського базування типу «Калібр» із акваторії цього разу Азовського моря, бо в Чорне, де їх вже майже не залишилося, вони бояться і носа своїми коритами ткнути. Про це повідомив офіційний телеграм-канал командувача Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Миколи Лищука. 2 ракети були збиті зенітними ракетними підрозділами Повітряних сил у Київській області. Раніше повідомлялося, що сьогодні, 23 червня, починаючи з 4:40 ранку, росіяни атакували Україну крилатими ракетами типу «Калібр». У Київській та Житомирській областях лунали вибухи. Ракети зайшли до повітряного простору України через Херсонську та Миколаївську області та взяли курс в бік столиці. Близько 5:15 в Києві лунали вибухи. Мер міста Віталій Кличко повідомив, що в області та в столиці працюють сили протиповітряної оборони.
В Маріуполі помітили треті танки Російської Федерації, і це пов'язано з пусками ракет з Азовського моря. Останніми днями в порту Маріуполя помітили вже треті танки РФ. Така активність може бути пов'язана з двома моментами, зокрема з пусками калібрів з акваторії Азовського моря. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Зранку вже не було в акваторії порту, проте ввечері вже на рейді в напряму на вхід до порту. Танкер вантажності візуально класу до 1000 тонн нафтопродуктів за такий час спокійно міг пройти до порту Азов, Ростов на Дону, Єйськ та навіть Керч за певних умов, розповів він. З чим це може бути пов'язано? За словами Андрющенка, є дві гіпотези щодо такого руху. Перша, з огляду на удари по нафтобазах та місцях зберігання палива, росіяни вирішили розділити місця зберігання на більшу кількість. Друга, з огляду на те, що носії калібрів досі не в портах Азова, а ховаються стоянками на рейді в каналі, рано чи пізно виникне потреба заправки. Тому не виключено, що загарбники готують порт для такого швидкого заходу вночі. Зазначимо про ще два танкери, поміщені в порту Маріуполя, зокрема і Андрющенко, повідомляв буквально напередодні 22 червня, а також 14 числа поточного місяця. Таку тенденцію Петро Андрющенко прокоментував ексклюзивно і в нашому ефірі. Почуємо. Це може вказувати про підготовку заходу оцих носіїв калібрів, що вони можуть зайти, вийти. Все одно їх треба дозаправляти. Це ж не літак, його в морі не дозаправиш. Да? Він має... Ну, це як з автівками, теж на ходу автівку неможливо заправити. Тому вони мають в якийсь порт зайти. Я думаю, що вони, по-перше, до цього готуються, по-друге, давайте не забувати, ми повиносили кучу нафтобаз і продовжуємо виносити місця зберігання, оці контейнери. Вони в Ростові або на Азов, скільки, 4 дби майже палав, да, оці три контейнера. Я думаю, що вони зараз почали дробити все це і розпіхувати по портах, для того, щоб не тримати разом все одночасно, щоб не втратити весь запас, який в них є. Я не знаю, що в Бердянську, але думаю, що це невеликі танкери, просто їх не так легко побачити. Ну, треба розуміти, що ти дивишся, що ти шукаєш. Можливо, в Бердянському порту теж вони щось зливають, тому розсортировуючи. Ну, це, в принципі, виглядає цілком логічно. Якщо в тебе на рейді бовтаються оці військові суда, які ти маєш кудись завести, дуже швидко їх заправити і вивезти, ну, наприклад, да, ти маєш мати заповнені оці танки для заправлення саме суден, а це означає, що порти, цивільні порти для того, в принципі, пристосовані, і це робиться достатньо швидко. Ну, будемо дивитись. Я думаю, оця охота за великими десантними кораблями і за носіями калібрів, ну, чомусь закінчиться дуже цікавому однозначно. Ну, я не сумніваюся в наших і ГУР, і СБУ, і взагалі наших Збройних силах, що ці вони доплаваються. 22 червня повідомляли, що Росія почала запускати по Україні ракети «Калібр» з Азовського моря. Українські військові назвали це поворотним моментом. Зазначу, що на 23 червня в Чорному та Азовському морях фіксується перебування 4 російських кораблів, які є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Один знаходиться в Чорному і 3 перебувають в Азовському морях. Зазначимо, що активність російських кораблів у порту Маріуполя – явище рідкісне. В березні в порту Маріуполя був помічений перший корабель РФ з початку року. Другий корабель фіксували у Маріуполі на початку червня. Удар по Харкову 22 червня. В лікарнях перебуває 41 постраждалий, 4 з них у тяжкому стані. За словами голови Харківської ОВА Олега Синігубова, наразі в лікарнях області медичну допомогу отримує 41 постраждалий внаслідок удару РФ по Харкову. 4 з них у тяжкому стані. Про це він повідомив у Телеграм у неділю 23 червня. Стан дітей 12 та 13 років середній з позитивною динамікою. Ще одна 17-річна дівчинка лікується амбулаторно, написав він. Як зазначає голова Харківської ОВА, наймовірніше, ці дані не є остаточними, адже люди продовжують звертатися за медичною допомогою після обстрілів. Нагадаю, 22 червня по обіді в Харкові прогриміла серія вибухів. Терористи-окупанти атакували бездушно центр міста, били поблизу автовокзалу, по приватному підприємству та екопарку на околиці. Терористичні геноцидні цілі. В центрі Харкова КАП влучив поруч із житловою багатоповерхівкою. Бачимо, просто вщент зруйнувавши 3 поверхи. Внаслідок атаки загинуло 2 людей, ще 53 дістали поранення. Наші співчуття близьким, рідним та знайомим загиблих і наші побажання якнайшвидшого одужання тим людям, які постраждали. Наша вдячність всім тим, хто зараз відновлює і рятує місто від чергових руйнівних наслідків ворожих атак по Харкову. Путін не може взяти по землі і руйнує з неба. Також стало відомо, на жаль, що в лікарні помер енергетик, поранений напередодні внаслідок ракетного удару росіян по енергетичному об'єкту вже в Запорізькому районі. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. 22 червня
тижня російська ракета вбила диспетчера підстанції, ще один дістав поранення. В енергетику Денис Новіков прийшов у 18 років, наступні 20 років працював на підстанції. І пройшовши шлях від слюсера до диспетчера, Денис був професійним енергетиком, вмів і гайки крутити, і роботою підстанції керувати. Розповідають його колеги. Вони згадують Дениса як спокійну, чуйну, добру людину, яка нікого не полишала в біді. Як зазначають в «Укренерго», у Дениса залишилась родина, дружина, 9-річний син. Отак, російські війська вбивають всіх наших найкращих звичайних людей. І ось такі звірства роблять і геноцид в центрі Європи в 21 столітті. Нагадаю, російські війська масово атакували енергетику України в ніч проти 22 червня. І то вже був 8-й обстріл, націлений саме на енергоінфраструктуру. Незважаючи на результативну роботу ППО, під час якої було збито 25 цілей з 29, було атаковано енергооб'єкти у Запорізькій та Львівській областях. Подовж минулої доби, на загал, повідомляє Федоров, сьогодні, 23 червня, окупанти вже 522 рази атакували 9 населених пунктів Запорізької області. Росіяни продовжують вбивати і калічити жителів Донецької області. Минула доба також, на жаль, не минулася без загиблих та постраждалих там, повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Зокрема, 22 червня російські вбивці забрали життя двох людей. Обоє були жителями Торецька. Ще 4 людини протягом доби дістали поранення. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України росіяни вбили 2015 мирних жителів Донеччини. Поранення з 24 лютого 2022 року там дістали 5069 людей. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без зарахування Маріуполя та Волновахи, уточнив Філашкін. Росіяни також обстріляли 20 населених пунктів Херсонської області, включно з Херсоном. Про це повідомляє очільник вже Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. На жаль, внаслідок ворожих обстрілів постраждали мирні мешканці. Зокрема, росіяни обстріляли, завдали ударів по Червоному маяку, Дніпровському, Кізомису, Ромашковому, Дучанах, Михайлівці, Бериславу, Качкарівці, Олександрівці та ще з десятку населених пунктів. Внаслідок атак на Херсонщині минулої доби зафіксували пошкодження звичайних багатоповерхівок, архівок, як завжди, і 6 приватних будинків. Також ворожі снаряди влучили у заклади культури, підприємства, пошту, господарські споруди та автомобілі. Через російську агресію 5 людей дістали поранення, додав Прокудін. Поки Лукашенкові сняться корови, глава МЗС Польщі натякає на можливість повного закриття кордону з Білоруссю. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський дав зрозуміти, що Варшава може повністю закрити кордон з Білоруссю. Про це він сказав в інтерв'ю ТВН-24. Главу МЗС запитали, чи може Варшава щось вимагати від Мінська після смерті її прикордонника, якого поранив ножем мігрант біля кордону з Білорусі. У нас все ще функціонують прикордонні переходи. Наразі ми вивчаємо, якими будуть наслідки для нашої економіки, сказав Сікорський. Очільник зовнішньополітичного відомства зазначив, що, наприклад, фіни закрили прикордонні переходи з РФ, і це нишпорення закінчилося. Він назвав події на східному кордоні Польщі повністю контрольованою операцією російських та білоруських спецслужб. І що особливо жахливо, ці люди отримують інструкції від офіцерів білоруської держави, як бити ножем польського солдата, польського прикордонника, навіть тоді, коли наші хлопці одягнені в жилетах. Це абсолютно неприйнятно, вказав Сікорський. Глава МЗС Польщі додав, ми ухвалимо рішення після того, як проаналізуємо їхні наслідки, щоб Лукашенко відчув це, а не ми. Раніше у Польщі помер прикордонник, який отримав ножове поранення в районі села Дубичі Церковні, коли мігранти намагалися прорватися з території Білорусі. Нагадаю, 28 травня в районі прикордонної застави в селі Дубичі Церковні група з близько 50 іноземців кидала в бік польських патрулів, гілки та каміння. Під час спроби мігрантів силою перетнути кордон, один з них завдав ножового поранення польському військовому. Після цього прем'єр Польщі Дональд Туск анонсував обмеження доступу до прикордонної зони. 6 червня стало відомо, що президент Польщі Анджей Дуда вирішив скликати засідання Ради національної безпеки через події останніх місяців на кордоні з Білоруссю, де збільшився міграційний тиск і кількість випадків атак на прикордонників. Пакт Росії та КНДР. Москва підвищує ставки проти Заходу. Також, зазначають аналітики, Китай незадоволений при цьому активізацією співпраці Північної Кореї та Росії. Росія підвищує ставки у боротьбі з Заходом, підписуючи пакт з Північною Кореєю, пише AP News. Видання відзначає, що дії диктатора Путіна збільшили занепокоєння у Вашингтоні та Сеулі, оскільки вони вважають, що Росія отримує від КНДР необхідну зброю для війни проти України, натомість передає Північній Кореї технології та гроші, які збільшать можливості ядерної ракетної програми Пхеньяну. Також журналісти згадують слова Путіна про те, що Росія докладе зусиль в ООН,
щоб пом'якшити обмеження щодо Північної Кореї. На думку видання, це стало очевидним сигналом того, що Москва неофіційно може надавати зброю КНДР, аби уникнути звинувачень у порушенні санкцій. Водночас видання відзначає, Китай незадоволений посиленням співпраці між КНДР та Росією, оскільки подібні стосунки дозволять Північній Кореї зменшити свою надмірну залежність від Пекіну. А враховуючи важливість Китаю ще для Росії, обом сторонам пакту необхідно поводитися обережно з Пекіном, підсумовують журналісти. Нещодавно Путін, нагадаю, відвідав КНДР, де зустрічався помпезно з Кім Чен Ином, обкладалися квітами, собаками, своїми портретами. Після зустрічі Путін заявив, що Москва може передати Північній Кореї високоточну зброю у відповідь на посилення військової підтримки України з боку західних країн. На думку директора Центру близькосхідних досліджень Ігоря Семиволоса, візит Путіна до Північної Кореї міг бути відповіддю на наполегливе прохання лідера КНДР Кім Чен Іна в обмін на постачання зброї Москві. Між тим, Китай може захопити Тайвань без жодного пострілу, повідомляє CSIC. За словами військових аналітиків, Пекін має багато варіантів, окрім вторгнення, щоб примусити покарати або анексувати острів. Китай може захопити Тайвань без жодного пострілу і має для цього кілька опцій. Йдеться у матеріалі Вашингтонського центру стратегічних та міжнародних досліджень CSIC. Аналітики нагадують, що в останні роки Китай значно посилив тиск на острів, його військові кораблі та літаки тепер майже щодня діють навколо Тайваню, викликаючи побоювання, що напруженість може перерости у відвертий конфлікт. При цьому значна частина уваги світу зосереджена на загрозі китайського вторгнення, але Пекін має багато варіантів, окрім прямого вторгнення, щоб примусити, покарати або анексувати Тайвань. Одним із важливих кроків, які може зробити Китай, є карантин у сірій зоні під керівництвом не військових, а берегової охорони та інших правоохоронних органів. Замість того, щоб ізолювати острів, карантин мав би продемонструвати здатність Китаю здійснювати контроль над Тайванем. Китаю навіть не потрібно повністю оточувати острів, щоб вести карантин, зазначають експерти. За їхніми словами, у сценарії обмеженого морського карантину китайські сили можуть націлитися лише на один або два ключових порти, що все одно буде серйозною проблемою для Тайваню. Можливості таких сценаріїв приділено мало уваги, але в короткостроковій перспективі карантин більш імовірний, ніж вторгнення чи військова блокада. Це також породило б більшу невизначеність щодо того, як Тайвань і міжнародна спільнота можуть ефективно відреагувати, йдеться у матеріалі. Ну, а між тим, Китай запроваджує смертну кару для затятих прихильників незалежності Тайваню. Китай запровадив смертну кару в рамках нових судових інструкцій для затятих прихильників незалежності Тайваню, про що було оголошено напередодні вихідних. Вказівки наголошують на суворому покаранні за дії, спрямовані на просування незалежності Тайваню, в тому числі за пропаганду міжнародного визнання або участь у військових контактах з іноземними державами. Покарання варіюються від тривалого тюремного ув'язнення до смертної кари, а судові процеси можуть проходити без присутності обвинувачених.